Астрологічний прогноз на 4 листопада. Овен. Сьогодні вам загрожують непорозуміння у відносинах з оточуючими. Але якщо будете вчасно стримувати себе, нічого серйозного не станеться. Глобальні плани відкладіть на наступний рік. У другій половині дня імовірна романтична зустріч. Тілець. Зірки не радять гнатися за новизною і змінами. День не зовсім вдалий для вирішення будь-яких серйозних питань. Наведіть порядок у документації. Ймовірно, перевірка застане вас зненацька. Вірогідне нове знайомство. Близнюки. Зірки попереджають, не слід переоцінювати свої сили і намагатися нав'язати свою думку друзям або партнерам. Вас можуть неправильно зрозуміти. День не зовсім вдалий для вирішення будь-яких серйозних питань. Наведіть порядок у домі. Зверніть увагу на дітей. Вони люблять вас і дуже хочуть, щоб ви це помітили. Рак. Сьогодні ваша активність може знизитись, але не виключено, що ви зможете завершити багато розпочатих справ. Якщо за останні місяці ви докладете багато зусиль для вирішення важливих питань і залишитеся вірними собі, то кінець тижня і року повинен порадувати вас. Лев. Зірки не радять прагнути до змін або розбиратися в міжособних відносинах. Відкладіть це на наступний рік. Визнання і успіх вам гарантовано в тому випадку, якщо ваші вчинки будуть засновані на реальній оцінці того, що відбувається. Діва. Сьогодні вірогідні непорозуміння з оточуючими. Намагайтеся вчасно стримати себе. Будьте пильні і не приймайте важливих рішень. Зараз не найкращий час для глобальних змін. Терези. Несприятливий день для здоров'я, так як життєвий потенціал знижений. Вірогідні втома, депресія. Зірки рекомендують знайти союзників або розумно перегрупувати сили, щоб довести до кінця розпочату справу. Не виключено, що при певному збігу обставин доведеться проявити мужність і твердість. Скорпіон. Вам пощастить з виконанням справ, що накопичилися. Внаслідок втоми, сьогодні ваша активність може знизитися. Не виключено, що ви будете змушені подбати про зміцнення свого авторитету. Організуйте своїм діткам цікаву виставу, яку вони могли запам'ятати надовго. Стрілець. День не зовсім вдалий для вирішення будь-яких серйозних питань. У вас не буде бажання займатися серйозними справами. Краще проведіть день вдома в кругу сім'ї. Козиріг. День сприятливий для прогулянок, контактів, подорожей. Ймовірно, вдасться зав'язати кілька нових знайомств, які вплинуть на подальшу долю. Уникайте протистояння з незнайомими людьми або сварки з близькими. Удача на вашому боці, але іноді перемога обходиться занадто дорого. Водолій. Сприятливий день. Можливість рішення в цей день будь-яких проблем надзвичайно висока, проте в кінці року краще не затівати нові справи. Найбільш успішною буде різного роду колективна діяльність, вірогідні подарунки від близької людини або приємна звістка. Риби. День несприятливий для подорожей і поїздок. Приділіть всю увагу сім'ї і дітям. Самотніх риб чекає приємна дружня атмосфера і стан умиротворення. Не відмовляйте собі в бажанні придбати гарну річ, що відповідає вашим тонким естетичним запитам. Це був астрологічний прогноз на 4 листопада.